«Я маю право» – проект Міністерства юстиції України. Захищай свої права разом з Мін'юстом. Ветеранами війни є особи, які брали участь у захисті батьківщини чи бойових діях на території інших держав. До ветеранів війни належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни. Військовослужбовці, які стали особами з інвалідністю внаслідок бойових дій, а також учасники бойових дій, прирівнюються у правах до осіб з інвалідністю та учасників Другої світової війни. Особам з інвалідністю внаслідок війни та прирівняним до них особам надаються, з-поміж інших, такі пільги. Безкоштовне одержання ліків. Безкоштовне позачергове щорічне забезпечення санаторно-курортним лікуванням з компенсацією вартості проїзду до санаторно-курортного закладу і назад. 100% знижка плати за користування житлом, квартплата, в межах норм, передбачених чинним законодавством. 100% знижка плати за користування комунальними послугами. Безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування у сільській місцевості, а також автобусами приміських і міжміських маршрутів незалежно від відстані та місця проживання. Позачергове працевлаштування за спеціальністю відповідно до підготовки та висновків медико-соціальної експертизи. Позачергове забезпечення житлом осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Позачергове безоплатне забезпечення автомобілем за наявності медичних показань для забезпечення автомобілем. Виплата компенсації на пальне, ремонт, технічне обслуговування автомобілів або на транспортне обслуговування в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Та інші пільги, встановлені Законом про статус ветеранів війни, гарантія їх соціального захисту. Одноразова грошова допомога у разі загибелі, смерті, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервистів, які призвані на навчальні або перевірочні та спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві – це гарантована державою виплата, що здійснюється особам, які мають право на її отримання. Члени сім'ї, батьки та утриманці загиблого, померлого, військовослужбовця, військовозобов'язаного або резервіста. А також військовослужбовці, військовозобов'язані та резервісти, які призвані на навчальні або перевірочні та спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві у зв'язку з отриманням ними інвалідності чи частковою втратою працездатності. Одноразова грошова допомога призначається і виплачується рівними частками усім особам, які мають право на її призначення та отримання, за їх особистою заявою чи заявою їх законних представників. Розмір одноразової грошової допомоги визначається Законом про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Військовослужбовцям гарантується право на захист у порядку, встановленому законами України. «Я маю право» – проект Міністерства юстиції України.